Hi from Ukraine, our dear viewers. Today we are going to show you the procedure of pedicure, of medical pedicure for the elderly people. As you can see here on the pictures, the soles are not in the good condition. The skin is dry and sensitive. So if we live without treatment, this kind of thing of skin here will appear a lot of painful deep cracks. So stay tuned, it's going to be interesting. We start to remove the dead skin with a razor blade, and as usual we strongly recommend not to repeat it at home. This video has educational purpose only. We don't aim to shock or disgust the viewers. Тут найкращий варіант. Коли робили сте останній раз педикюр? Давно, так? В минулому році. Добре. Але сам собі чищу таким, Тьорочку, так? Йой, лишіться лимо тої тьорочки. Я вас тому питаю, що це, тому що ви ту тьорочку в поверхні ці тріщинки забираєте, але ви її розрихлюєте кожу, і там, де ви забрали одну, там утворюється 3-4 більше. Розумієте? Тому у вас і кожа така сухова, тому вона у вас і так суха, то це не означає, що вона у вас песка. The client is recommended not to use at home pumice natural stone, because when you use it with removing of dead skin, you damage the healthy skin. We apply remover. Давайте мені цю ножку сюди. Станочка немає цього. Все время кладу в ящик, все время нема. Значить, покладь так, щоб там не було. Все. Спрячь. Щоб поробити вам тумбочки під ключом, Може. щоб ви друг у друга не цей. Ні, то просто коли такий хаос, у нас много там не починати. The best way to treat this kind of skin is podiatry drill with abrasive cap. Because with the razor blade we can remove only the big quantity of that skin. But all the skin is thin, so we risk to damage it. After applied remover, here you can see the micro cracks. In this case, home treatment doesn't work. You need to use only moisturizing creams. Кожа тонка, тому дуже важливо, щоб вона не перегрілася. Тому ми поверхнево знімаємо, а потім повернемося ще. Я вже це сказав.
The skin is thin and sensitive, so we need to be as careful as possible. Скотч. Прошу. Скотч там, я держав скотч, такий медичний. Так. Пластик. Пластир. Пластик, да, правильно. Так. А для чого? Бо там шарик такий дуже і відкопували. Ага, тут. Да. Mosaic. Мозолик. Да. Here you can see the trace of old cows. По-мадянськи, знаєте? Ні. En beszélek egy kicsit magyarul. Тюксен, тюксен. Тюксе. Курячий. Nem beszélek jól. Igyekszem beszélni. То називається бородавка. Бородок. Да, бородавка. Ну, якщо брати медичний термін. А в простонароді, да, називають ті так, як кажуть. Курячка. Да. Ні, тримайте, вона не мішає мені абсолютно. And the same work with another foot. Please support our channel with your subscription and don't forget to click the bell to be updated with our daily new videos. Яринко, ти все справила? Ярина. Валики туди. Да, я вже вспомнила, за що ти так. Да. Так, Ворс з носків, бо дуже в нього Так. сильно потіє нога, да. І добре. глибокі бокові пазухи там є. Якщо я думаю, що йому треба одну пластину вже трошки вище поставити, то напевно те, що ти на наступний тиждень, Через 10 днів. через 10 днів. По суті, це карітоз, да? Да. Карітоз, мертва шкіра, то і є карітоз. Тільки тут вона йде у виді мелких чешуйок. Угу. Це треба буде перевести то. Це із-за врожденного типу шкіри такої, да? Ні. В основному це у людей набутує від неправильного догляду. Всього нашого. Армійські чоботи і все таке. Взуття, хождення босиком, неправильна обробка щіточки, пемзочки. If you find the work of our specialist interesting and meticulous, please like this video and give us some feedback in the comments.
Після процедури обов'язково догляд має бути однозначно, тому що для того, щоб шкіру восстановити. Ставимо сюди, добре. Тортури шестих. Ну, Я мовчу. розумію, То ви казали, я знаю. нічого не казав. Щоб вона мені так робила, я би вже Що? то. Зубки у вас гарні. Ага, дякую. То ваші? Були колись, так. Ага, я поняв. У мене друга дочка на зубах. А, давайте. Даю. І цього. Ми одне використовуємо багато матеріалів Ви стоматологічних. знаєте, що тепер може і природа не мати файні зуби. О, то Треба ну, гроші і все буде добре. Тепер Треба стомат... багато. Да. Гроші Стоматологія не зараз. всі маємо, а багато. Да. Але все рівно вже дешевіють ці технології теж. Імпланти раніше менше за 1000 євро не говорилося за одного. А зараз ось, бо в мене друзі стоматологи, тільки там, звідки я родом. То Вінницька область. І слава Богу, така неплата. So our work is finished here. As you can see, the soles are in the better condition than before. Я вам обов'язково дам крем. No cracks, no dead skin. Thanks for watching. Have a nice day. Until tomorrow.